Відсоток за інформацію. Новий закон має заохотити громадян викривати корупцію. Сирійське пекло. Туреччина продовжує атакувати курдів. США бомбить колишні власні бази. І комфорт проти екології. Пасажири лондонського метро почубилися з екоактивістами. Актуальні та важливі події дня оглядаємо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На сході країни знову втрати. Один український військовик загинув минулої доби в результаті ворожого обстрілу. Ще одного армійця поранено. Окупанти 30 разів відкривали вогонь, били з важких мінометів, зенітних установок та бронетехніки. На підступах до Донецька ворог атакує Піски та Авдіївку. Унаслідок мінометних ударів там пошкоджено кілька приватних помешкань. Сьогодні зранку російські найманці поновили мінометні обстріли на Луганському напрямі. У районі Новозванівки та Золотого один військовослужбовець зазнав поранення, підірвавшись на ворожому вибуховому пристрої під час інженерної розвідки. Бойовика, який обстрілював Луганський аеропорт, затримали співробітники СБУ. Найманця схопили на лінії розмежування, коли він намагався виїхати до окупованого Донецька. Чоловік, уродженець Харкова, вишкіл пройшов у лавах терористичного загону «Зоря», куди вступив у серпні 2014 року. Слідчі встановили, що бойовик перебував у складі артилерійського розрахунку, брав участь в обстрілах литовища та цивільних об'єктів. Затриманого взяв то під варту. Нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі затримуються на місяць. Уряд відтермінував відповідну постанову. Новації мали стосуватися дітей віком до 14 років. Вони, згідно з новим розпорядженням, мусили би мати закордонний паспорт. У Міністерстві ветеранів відтермінування прокоментували. Мовляв, отримали численні звернення громадян. Люди просили не застосовувати цю норму. Утім, вона все одно набуде чинності із 28 листопада. Діти до 14 років перетинатимуть лінію розмежування із закордонними паспортами. Закордонний паспорт не допоміг Олегові Гладковському. Сьогодні при спробі виїхати з країни його затримали співробітники НАБУ. Колишнього чиновника Ради національної безпеки і оборони підозрюють у зловживанні службовим становищем. За інформацією ЗМІ, Гладковський намагався вилетіти з країни із сім'єю, проте в аеропорту Бориспіль прикордонники відмовилися випустити його. Згодом в одному із ресторанів колишнього чиновника затримали співробітники НАБУ. На момент затримання Гладковського супроводжував його син Ігор, який теж фігурує в розслідуванні про постачання контрабандних деталей з Росії за завищеними цінами. У корпорації «Богдан» повідомили, що Гладковський мав летіти на виставку «Bus World 2019» до Брюсселя і не мав наміру залишати Україну. Викриття корупції відтепер стане безпечною та прибутковою справою. Принаймні так можна сприйняти новий закон, який ухвалила сьогодні Верховна Рада. Ну, детально про новацію розкаже Ксенія Барвіненко. Їж, молися, кохай і викривай корупцію. Закон почне діяти з 1 січня 2020 року. Зміни передбачають анонімність та захист викривачам, а також винагороду 10% від 10 корупційних мільйонів. Один із основних моментів цього законопроекту є грошова винагорода, якою українська держава буде забезпечувати тих викривачів, які надали важливу інформацію і фактаж для розкриття найбільших корупційних злочинів. Йдеться про злочини від 10 мільйонів гривень і вище. На нашу точку зору, це виведе боротьбу з корупцією на новий рівень. Більшість фракцій охрестили документ законом про стукачів, адже деякі норми повністю нівелюють світову практику такої роботи. Наприклад, те, що в Україні викривачем може стати будь-хто. Колеги, ви у визначенні прибрали викривачів в європейському розумінні цього слова. Ви дали можливість будь-кому з будь-яких підстав, коли йому щось примарилось, приснилось і так далі, звертатися з відповідними заявами. Будь-яка людина і так має таке право, але він ніколи не отримував би статус викривача. Викривач – це є інсайдер,
зі структур, які підлягають закону про запобігання корупції. Що відбувається зараз? Тут написано, що викривач – це фізична особа, якій стали відомі факти порушення у зв'язку із її професійною, господарською, громадською, науковою та іншою діяльністю. Що таке громадська діяльність? Хтось проходив повз якогось кіоску і щось вирішив написати анонімно якийсь. А от в Офісі президента обіцяють, кожну заяву про корупцію ретельно перевірятимуть, аби правом поскаржитись на порушення закону не зловживали. Уповноважені особи мають перевірити викладену інформацію і надати чітку відповідь викривачу, чи є він таким викривачем, чи це просто бажання особи, там, можливо, донести пусту інформацію, або там є інформація, яка може не заслуговувати або не відповідати критеріям, визначеному законодавстві, для того, щоб вона була перевірена і зареєстрована кримінальне провадження. Насправді, практика викривачів корупції у світі працює давно. На Заході таких називають whistleblower – той, хто дме у свисток. І стати викривачем може лише людина, як то кажуть, із системи. Державний службовець, який має незаперечні докази порушення закону. Ксенія Бервіненко, Євгеній Камінський, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Палата представників Конгресу США негативно оцінила виведення американських вояків із північних районів Сирії. У резолюції конгресмени вимагають від Білого Дому представити чіткий план остаточного розгрому терористичного угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж американські ЗМІ оприлюднили листа президента США турецькому колезі. У посланні Трамп написав Ердогану «Не будь дурним» і закликав припинити вторгнення Туреччини до Сирії та домовитися з курдськими силами. Однак, як повідомила BBC, така риторика Ердогану не сподобалася, і він викинув лист очільника Білого Дому до смітника. Щоб залагодити дипломатичний конфлікт, до Анкари прилетів державний секретар США Майк Помпео. Після перемовин з американцями 22 жовтня Ердоган, як повідомляють, планує зустрітися із Путіним. Ну, а тим часом авіація Сполучених Штатів знищує свої ж військові склади з технікою, які лишилися на території Сирії після виведення контингенту. Американські F-15 розбомбили цементний завод під Алеппо, в якому раніше містився арсенал. Втрачає бойову техніку і Туреччина, але в результаті боїв курди виклали відео знищення турецького танка «Леопард-2» із протитанкового ракетного комплексу. Бойовий епізод стався на кордоні з Туреччиною поблизу міста Тель-Аб'яд. Через конфлікт мирні жителі масово полишають свої домівки та тікають до Іраку. Напередодні 500 сирійських курдів пробули в табір для біженців Доміз на території іракської провінції Дахук. Лондон та Брюссель нарешті домовилися. Угоди з Брекзиту досягнуто. Тож вихід Британії з ЄС має відбутися 31 жовтня, як і заплановано. Утім, не все так однозначно. Які ж проблеми залишаються і що буде далі, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Без вихідних та до пізньої ночі перемовини щодо угоди тривали аж до самого початку саміту. І до останньої миті були сумніви, що Лондону та Брюсселю вдасться домовитися. Та диво сталося. На стіл поклали 60 сторінок нових домовленостей щодо умов Брекзиту. Ми досягли угоди, і вона означає, що жодних відтермінувань більше не потрібно. Це збалансований документ, що свідчить про нашу відданість питанню знаходження рішень. Я вірю в те, що ця угода є вигідною для обох сторін, для ЄС і для Британії. Вона виважена, справедлива та відображає ту велику роботу, яку провели обидві сторони. Наступний крок – отримання згоди решти 27 країн-членів ЄС. Тут затримки бути не повинно. Схвалення Європейського парламенту теж більш ніж вірогідне. Угода – це завжди краще, ніж розривати відносини без жодних домовленостей. Тож це мене тішить. Але я не можу бути щасливий, бо серцем я за те, щоб Британія не залишала ЄС. Британському прем'єрові ж радіти передчасно, адже найтяжча битва його чекає у суботу у рідному Лондоні. Угоду під мікроскопом розглядатиме британський парламент. Там у прем'єра більшості немає, ба більше, попередню угоду депутати відхиляли тричі. Зважаючи на колізії у минулому, ми мусимо залишитися обережними. Хоча я вважаю, що ця угода вирішує ті політичні та технічні побоювання, які були і у нас, і у британської сторони.
Найтяжче питання в угоді – кордон між Ірландією та Північною Ірландією. Зараз він відсутній, адже обидві входять до Євросоюзу. Після Брекзиту Північна Ірландія коритиметься деяким європейським правилам, але залишатиметься в рамках британської митної території. Утім, має бути створена нова прикордонна служба в Ірландському морі. Тобто цю частину Британії все-таки фактично відділяють від решти країни. Опозиція вже заявляє, угода ще гірша за попередню і голосувати за неї не буде. Ця угода не дає нам повної свободи пересування між Британією та Північною Ірландією і веде нас до дерегульованого суспільства зі здачею національних інтересів американським корпораціям. У результаті угоду не підтримує жодна партія, окрім консерваторів. Тож дуже мало ймовірно, що парламент затвердить цей документ. А отже, інтрига зберігається. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Ну і поки у парламенті вирують страсті, у лондонському метро масштабні сутички. Там пасажири побилися з екоактивістами. У годину пік прихильники акції «Повстання проти вимирання» втрутилися в роботу 4 станцій підземки, аби привернути увагу уряду до кліматичних проблем. Активісти видиралися на дахи вагонів. Розлючені пасажири жбурляли в них їжу і стягували з потягів. Зрештою зав'язалася бійка. Мітингарів затримали правоохоронці, ну а кліматичні протести тривають уже більше тижня по всьому Лондону. Два дні тому Скотланд-Ярд навіть заборонив будь-які акції в місті під загрозою арешту. У день мирні марші, вночі заворушення та криваві сутички з поліцією. У Каталонії не вщухають масові протести. Чого вимагають демонстранти і як на протести реагує офіційний Мадрид, про це розкаже Тетяна Логунова. Спалені автівки та велосипеди, розтрощені вітрини магазинів, на кожному кроці рештки багаття. Таким сьогодні вранці постав центр Барселони перед своїми жителями. Люди, які мешкають у цьому районі і бачили протести на власні очі, налякані. Я була налякана, у мене почалася панічна атака. Спочатку я написала доньці, потім зателефонувала у службу екстреної допомоги, але там ніхто не відповів. Врешті-решт я пішла до сусідів, і вони мене заспокоїли. Сказали, що все буде добре. Протести спалахнули після 9-ї вечора і не вщухали до світанку. Нічна Барселона стала справжнім полем бою. Демонстранти підпалювали машини, будували барикади зі смітників, ламали паркани і розводили багаття. У поліцейських жбурляли коктейлі Молотова, петарди та каміння. Правоохоронці відповідали сльозогінним газом та гумовими кулями. Унаслідок заворушень, поранень та травм зазнали півсотні осіб. Кілька десятків демонстрантів затримані. Неспокійно в Каталонії вже кілька днів поспіль. Приводом для протестів став вердикт Верховного суду Іспанії. У понеділок він виніс вирок каталонським політикам та громадським діячам, які брали участь в організації та проведенні референдуму про незалежність регіону. 9 осіб суд відправив до в'язниці на термін від 9 до 13 років. Ще 3 зобов'язав сплатити штрафи. Припинити заворушення демонстрантів закликав виконувач обов'язків прем'єра країни Педро Санчес. Його уряд вирішив направити до Каталонії додаткові підрозділи поліції. У Каталонії живуть мільйони людей, і вони мають право жити у мирі і безпеці, і так само мають право на свої політичні ідеї. Це несумісно з поведінкою груп, які ставлять під загрозу мир у своїх містах, майно сусідів, фізичну недоторканність громадян, і свою, зокрема. Жоден лідер не повинен приховувати свою поразку за димом та полум'ям вогнищ. Протестувати мирно каталонців закликав і голова регіонального уряду Кім Торра. І заявив, що буде добиватися проведення нового референдуму про незалежність Каталонії. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Наркотиків на понад 10 мільйонів гривень вилучили поліцейські у Києві. Затриманий створив 6 інтернет-магазинів, а через них і приймав замовлення. Доставляв товар через поштові відділення у столиці, а ще в Одесі, Львові, Харкові та в Сумах.
Під час відправлення чергової посилки його і затримали. У спритника знайшли 7 кіло амфетаміну та 10 кіло психотропних речовин. В інших поштових відправленнях поліцейські виявили також канабіс, амфетамін, понад 80 пігулок екстазі та більше 300 марок ЛСД. Тепер зловмисникові загрожує до 10 років за ґратами. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відзначив державними нагородами працівників МВС України, Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби та Національної гвардії України. Найкращих відзначили орденами та медалями за порятунок людських життів, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій та боротьбу зі злочинністю. Для більшості працівників МВС ця державна нагорода вже не перша. Кожен з вас працює в дуже непростих умовах. На жаль, працює в дуже агресивному середовищі проблем, які нам стоїть вирішувати. Кожен день нацгвардійці і прикордонники боронять нашу землю і наші кордони. Кожен день рятувальники і поліцейські рятують десятки і сотні життів наших громадян. Кожен день є місце для вашої професійної праці і вашому подвигу. Продовжуємо випуск. 40 тисяч гривень. Саме таку суму виділила влада міста Новомиргород мешканцям одного з тамтешніх будинків. Піклування чиновників, може, і виглядало би слушним багато десятиліть тому, але станом на тепер будинок, на ремонт якого виділили ці гроші, потребує хіба що знесення. Ну, а чиновники й досі вважають його придатним для життя, тож і виділили суму, якої вистачить, ну, хіба на переклеїти шпалери. У яких умовах живуть люди у Новомиргороді і чи є шанс на покращення, розкажуть мої колеги. Майже увесь двоповерховий будинок обклеєний спеціальними маячками, і майже всі з них порвалися. А значить, будинок невпинно руйнується. Дах тут дати стоять ще 18-го року. В лютому, в листопаді, це кожного місяця помічали, зірвалися. Також на тих стінах у нас в квартирі на другому поверсі маячки. Руйнуватися будинок почав рік тому, а все через Златопільські катакомби, розташовані під цим мікрорайоном. У нас тут недалеко, ось за 2 метри від нашого дому катакомба. Вона провалилася, порушила нам водопровод, і ця вода пішла, і пішла ця вода під дом. Упали, опустилися блоки, на яких стоїть наш будинок. З двох квартир мешканці виїхали, інші залишилися жити. І самотужки взялися укріплювати оселі. Навіть підперли стіни залізними опорами. Після того, як залили бетон, мабуть, якби не залили, то цю осінь або зиму не пережили. Ну, то є, понеслись би вниз. Міська влада виділила мешканцям на будматеріали 40 тисяч гривень. Більше, кажуть, мерії нічого зробити не можуть. Для виконання, бодай якихось робіт, потрібна проєктна документація. Міська рада зверталася до 30 проєктних організацій. Всі відмовились по тій простій причині, що причиною, як вони визначили, є катакомба, а в них немає таких спеціалістів, які можуть це визначити. Тут жило населення, яке у свій час рило ці катакомби для чогось. Ніхто не може визнати, для чого. Це 400 років тому назад. Міська влада разом з поліцією намагалася відселити мешканців. Колишній будинок для літніх людей. Старенька хата без водогону. Люди відмовились. Хоча обласна комісія з техногенної екологічної безпеки і визнала, жити в їхньому будинку небезпечно. Іншого варіанту немає, як міняти це житло на рівноцінне в Новомиргороді, і це повна відповідальність безпосередньо міської влади. Люди ж заявляють, рівноцінний обмін їм ніхто не пропонував. Ніхто нам других квартир не пропонував через те, що у міської ради квартир немає. У нас свій страх і риск. Люди живуть. Тож мешканці залишаються жити в аварійному будинку попри всі загрози і сподіваються, що міська влада таки зглянеться на їхню біду, а поки укріплюють як можуть. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Ну і на продовження теми «Коні невинні». У скрутному становищі напередодні зими опинився притулок для тварин на Дніпропетровщині. Зоозахисники не встигають завершити будівництво стайні. Бракує будівельних матеріалів, і тож там сподіваються на допомогу небайдужих.
От з м'яса, їх здавали на м'ясо. Цих скакунів Пегаса та Фелікса до притулку забрали з Харкова. Колишні власники хотіли здати тварин на м'ясокомбінат. Тепер ці красені під особливою опікою волонтерів. Є волонтер, мальчик, який приїжджає к ним, він з ними гуляє, бере їх, вони самі з ним ходять. Там вичосує їх, чистить, у них допомагає. Окрім Пегаса і Фелікса, у зоопритулку села Малозахарине ще з десяток коней. Майже всі доживають тут віку через хворобу та старість. Підходиш, я його глажу, вона прямо до тебе мордочку свою, так приємно. Валентин Діченко – один з тих, хто допомагає притулку, доглядає, годує та вигулює тварин. Ходять отак, на травку виводимо, нікуди не вбігають. Іменно от ці. Ті, звісно, так. Зимові треба тільки на прив'язі. Це добре, що осінь тепла, радіють волонтери. А ось що робитимуть, коли задощить та вдарять морози, не уявляють. Стара конюшня валиться, добудувати нову не встигають. А в основному, хто є дівчатки? Наші помічниці. Вони роблять роботу, ту, що вольєри почистити, собак вигулять, да, води роздати, ну, помочь нам. Ну, а от як-то мужчини, мальчики, хто мог би допомогти в будівництві, нет у нас такої допомоги. Окрім рук, бракує будівельних матеріалів, на них не вистачає грошей. Тож, чим прикрити дах, поки що не знають. Сподіваються, відгукнуться небайдужі. Ти прийшла просити за всіх. От навіть Волга, перший раз так, щоб вона сама вийшла, от вона прийшла просити за всіх. От імені всіх лошадей. Помогіть. Якщо вже животні к нам попали на доживання, до старості, то у них повинна бути тепла, хороша конюшня, суха, нормальна їда. Олена додає, за допомогу тварини вдячать. Чимало людей навідується до зоопритулку на безкоштовну реабілітацію. Адже всім відомо, кажуть тут, коні здатні лікувати і тіло, і душу. Тобто ці животні можуть нести навіть для взрослих людей. От хто хоче віддохнути, ну, взяти лошадь, піти на природу. Він просто босиком, це ж земля. То, чого нет в городі. А ще, кажуть зоозахисники, тут можна не лише знайти собі друга, а й забрати його з собою. Окрім коней, в притулку безліч інших тварин. Лише собак чи не за 300, які чекають не лише на допомогу, а й свого нового господаря. Ольга Клюєва, Сергій Бердюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. У Чилі провели унікальну транспортну операцію. Із місцевого зоопарку до бразильського заповідника переправили 20-річну слониху на ім'я Рамба. Кілька років тому перуанські активісти врятували її від жорстокого поводження циркових дресирувальників. Відтоді вона проходила реабілітацію у звіринці Ранкангуа. На інший кінець континенту кількатонну пасажирку спорядили літаком у велетенському контейнері. Мандрівка слонихи тривала 36 годин. Науковці Паризького зоопарку показали нововідкриту істоту, організм, схожий на краплинку слизу, що не має ані мозку, ані очей, ані шлунку, але він при цьому неначе здатний до розумної поведінки, тобто оминати перепони, шукати їжу та запам'ятовувати найзручніший шлях до неї, а також передавати цю інформацію родичам. Поки що вчені зарахували своє загадкове відкриття до класу міксоміцетів, дещо середнє між тваринами та грибками. І за їхніми вчених словами, такі істоти живуть чи не на всіх континентах, але це перший зразок, який вдалося культивувати та дослідити в лабораторії. Ця істота поводиться як тварина, вона здатна вчитися. Якщо ми помістимо її в лабіринт, вона знайде найкоротший шлях до їжі. Якщо перед нею помістити перепону, наприклад, із солі, вона вигадає, як її обійти. Якщо ж дві такі істоти помістити поруч, одна, яка вже знає шлях, здатна передати свої знання іншій. Діджиталізацію не спинити. Релігійний трекер презентували у Ватикані. Пристрій виглядає як чіткий, призначений, за словами розробників, для молитов за мир у всьому світі. Активувати смарт-пристрій можна, перехрестившись з ним у руці. До чоток також випустили мобільний додаток. Він пропонує молитви, які оновлюватимуть щорічно. Чотки зроблено з чорного агату та гематиту, а електронний чіп монтовано у хрест. Пристрій показуватиме кількість прочитаних молитов за добу, а ціна на девайс становитиме близько $100. Ну і в Сполучених Штатах показали перший в світі комерційний скафандр для космічних мандрівок. Його ефектно представили атлети, які виконали акробатичні трюки в аеротрубі. Шити одяг для астронавтів взялася компанія британського мільярдера Річарда Бренсона Virgin Galactic.
А розробники запевнили, що поєднали у своїх виробах зручність найсучаснішого спортивного одягу з функціональністю та міцністю, які знадобляться в умовах надвисоких навантажень. Скафандри ж, на думку керівництва компанії, знадобляться її клієнтам. Їх планують відрядити до міжпланетну подорож уже наступного року. Ну і це всі повідомлення випуску. Я лише нагадаю, що рівно о 20-й до вашої уваги буде випуск подробиць. Не пропустіть, а ми з вами побачимося завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.